Як пройшли парламентські вибори, про хід медичної реформи, що чекає Новицький замок та як не отруїти сезонними смаколиками. Про це та набагато більше сьогодні випуску програми «7 днів». Вітаю, в студії працює Світлана Комлєва. Голосували. Закарпатці зробили вибір. Медична реформа, другий етап вже на старті. Унікальна операція, встановлення імплантів. Безпечні смаколики. Харчуємось здорово. Про це, а також які рішення приймали депутати в Ужгороді та Мукачеві, чи є шанси у Новицького замку дочекатись реставрації та де виховують професійних аграріїв. Про це все у продовженні випуску. 21 липня українці обирали членів нового парламенту. У новій Верховній Раді буде 424 народних депутата замість 450, згідно з Конституцією України. На першу сесію Верховна Рада 9-го скликання повинна буде зібратися не пізніше 9 вересня. У Закарпатській області було утворено 6 виборчих округів. Як проходило голосування в краї, дивіться в сюжеті моїх колег. Дострокові вибори до парламенту України. Багато хто чекав їх, хтось боявся, а комусь було байдуже. Однак вибори відбулися і майже всі ОВК підрахували голоси. Слід зазначити, проголосувати на дільниці цьогоріч прийшли антирекордних 49,86 виборців. Вперше за історію показник не дотягнув до 50%. І, як завжди, рекордна найнижча явка на Закарпатті. Якщо дивитися 69-й, то там абсолютно однаково явка виборців. Якщо дивитися 70-й, то там на 5% нижче від п'ятирічної давності. Якщо дивитися 71-й на 4, 72-й на 4% нижча явка, ніж минула парламентська кампанія. Пояснити таку явку намагалися й закарпатські голови ДВК. Кажуть, вплинув сезон відпусток, а ще додають чимала кількість виборців на заробітках. В основному 30-40 років ці повиїжджали, так що явка досить невисока. Однак, згідно закону про вибори, вибори дійсні, як і результати. А за даними трьох головних екзитполів, пропрезидентська партія «Слуга народу» набирає трохи більше 44% голосів і впевнено перемагає. А всього до парламенту проходять 5 політсил – «Слуга народу», «Опозиційна платформа за життя», «Європейська солідарність», «Батьківщина», «Голос». Залишається питання, хто ж сформує коаліцію, хто буде в опозиції. Однак політологи Закарпаття переконані, картинка очевидна. Однозначно вони є історичними, тому що навіть в законі прописано, що коаліція складається з депутатських фракцій. Вже множина, на сьогоднішній день ця коаліція може побудуватися з однієї фракції. Це вже говорить про певну історичність. В той самий час ми будемо мати відповідальність в повній мірі на політичній партії президента і на президентові. Тобто він отримує абсолютно підконтрольну собі Верховну Раду. Перша в історії коаліцію може сформувати всього одна партія, адже мажоритарщиків, які пройшли від «Слуги народу», вистачає, аби отримати більшість в Раді. Закарпатців така ситуація не дивує та не лякає. Політологи ж кажуть, фактично президентська партія може працювати на всі сили і продемонструвати, на що спроможні. Однак не факт, що їх інтереси завжди будуть збігатися. Наскільки це будуть 250 депутатів одних поглядів, ми побачимо трошки згодом. Тому що там обрані мажоритарники і зі Сходу, які поділяють одні погляди, і заходу, які мають інші погляди. На сьогоднішній момент це різні сфери впливу і різні люди. Наскільки ефективно вони будуть працювати, ми побачимо навіть за перші півроку. Ще одним фактом унікальності цих виборів стала партія «Голос» Вакарчука, в якій фактично немає колишніх політиків. Політологи не виключають можливості, що «Голос» об'єднається зі «Слугою народу» або ж з партією «Батьківщина». Щодо опозиції, то тут фактично назва партії говорить про себе. Її, вочевидь, сформує опозиційна платформа «За життя». Будемо мати опозицію. Це, в першу чергу, опозиційна платформа «За життя», яка вже
заявила про те, що вона буде в опозиції. Так? Але я думаю, що в такій неформальній опозиції будуть перебувати і решта політичних сил. Ті закони або ті законопроекти, які будуть десь вигідні для їхнього іміджу, вони будуть ухвалювати. Інші закони, які будуть невигідні, вони будуть критикувати. Жителі Закарпаття кажуть, якою б не була коаліція, покладають великі надії на новий парламент. Щоб вирішили, то Донець, Крим вернули, територію не ділили. Дороги, зарплати – це в першу чергу. Ой, менше красти, і все в нас буде добре. Подолати корупцію – це перше. Навести порядок із, ну, взагалі в державі навести порядок. Зарплати підняти, пенсіонерам теж пенсію підняти. То, що люди, соціальну сферу треба і економіку піднімати. А ще переконані, достроково мають відбутися і вибори до місцевих рад. Треба і місцеві, бо ми в селі живемо. Треба в селі теж проводити вибори. Ну, то місцеві. Розумієте? Називають. Тому що я не знаю, чи настільки мало грошей виділяють держава, чи як. Ну, але дороги у селах – це є нікудишні. Можна би, знаєте… Порядок теж треба наводити, і дуже. Загадкою залишається і ім'я прем'єра та міністрів. Політологи переконані, це будуть раніше невідомі люди. Однак конкретно про нові імена в Кабміні можна буде дізнатися вже після першого засідання Верховної Ради. Центральна виборча комісія 26 липня опрацювала 100% електронних протоколів окружних виборчих комісій по багатомандатному виборчому округу на дострокових виборах до Верховної Ради. Згідно з інформацією, лідерами парламентських виборів є партія «Слуга народу», яка набирає 43,16% підтримки. Партія «Опозиційна платформа за життя» – 13,05% підтримки. Партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» має 8,18% підтримки. Партія «Європейська солідарність» – 8,1%, партія «Голос» – 5,82% підтримки. Інші партії не долають 5% бар'єр, необхідний для проходу до складу українського парламенту. ЦВК оприлюднили результати по закарпатським округам після опрацювання 100% протоколів. Так, найбільшу підтримку виборців отримав Валерій Лунченко по округу номер 71 з центром у Хусті. Його підтримали 49,14% виборців. По округу номер 72 з центром у Тячеві переміг Василь Петьовка. Він отримав 34,29% підтримки виборців. Роберт Горват випередив своїх конкурентів по округу номер 68 з центром в Ужгороді. Його підтримали 19,75% виборців. На округу номер 73 з центром у Виноградові переміг Владислав Поляк, у нього 39,72% підтримки. На округу номер 70 з центром у Сваляві переміг Михайло Лаба, набравши 26,6% підтримки. А от по округу номер 69 з центром у Мукачеві перемога Віктора Балоги поки під питанням. Він отримав 35,81% підтримки, однак у партії «Слуга народу» планують оскаржити результати виборів. У поліцейлі стверджують, що там зафіксовано багато порушень і масовий підкуп. На комісії було вирішено перераховувати голоси на усіх 133 дільницях округу. Мої колеги продовжать тему. Округ номер 69 із центром у Мукачеві став сенсацією парламентських виборів на Закарпатті. Після оприлюднення ЦВК відомостей про результати голосування розпочалася запекла боротьба між двома головними претендентами на мандат – Віктором Балогою та Едгарем Токарем. У нас є 4 підстави. Наявні заяви або скарги підтверджені відповідно оформленими актами, складеними депутатами, їх довіреними особами, уповноваженими особами політичних партій, офіційними спостерігачами, виборцями. Щодо порушень під час проведення голосування та або підрахунку голосів виборців наведе, що ставить під сумнів результати підрахунку. Про двох головних конкурентів цьогорічних виборів стало відомо ще до оприлюднення офіційних результатів. Відрив між двома кандидатами від початку і до кінця голосування сягав декілька десятків голосів. Та все ж представник партії «Слуга народу» до останнього лідирував. Звучало, що люди голосували без паспортів і так далі. Я так вважаю, що в принципі доказів надати не можеш, бо тяжко надати докази. Але при підрахунку, у нас є списки виборців, яких розписувалися, не можна не розписуватися там, де вже ще хтось прийшов розписуватися. Значить, має бути невідповідність. Якщо ми перерахуємо, ми ту невідповідність чітко побачимо.
І от 22 липня ЦВК опрацювала 100% протоколів. З чого стало відомо? Перемогу здобув Віктор Балога. За політика проголосувало 21 265 виборців. У той час, як Едгару Токарю, який йшов на вибори від партії «Слуга народу», для перемоги не вистачило зовсім трохи. Він отримав 20 467 голосів. На даний момент результат, який висвітлені в ЦВК, але ще не сформований наш протокол паперовий, тому що якщо буде сформований наш паперовий листок, протокол, буде підписаний хоча б 10 людьми, тоді офіційно можна вважати, що результати за Балогу Віктора Івановича, який набрав більшість голосів, будуть вважатися законними. Закон. На даний момент це просто базу були висвітлені, всі голоси, це попередньо. Ми виявили низку порушень під час проведення процедури голосування 21 липня. Працюємо над тим, щоб задокументувати кожен із цих фактів. Відповідно, складаються на даний момент, в тому числі, відповідні заяви, скарги. Якби сьогодні вони, так як передбачає закон, що сьогодні останній день для подання таких скарг до окружної виборчої комісії, вони будуть сьогодні подані. З таким результатом представник партії «Слуга народу» Едгар Токар не погодився, наполягавши на перерахунку голосів на 13 дільницях округу, де, за його словами, відбувалися масові фальсифікації голосів. У свою чергу Віктор Балога запропонував перерахувати голоси у всіх 133 ДВК. Були порушення, було багато моментів, де люди скаржилися на підозрілих осіб біля дільниць. Ну, багато чого. Це все ми бачимо і в Фейсбуці, і люди в нас в містечку невелике між собою обговорюють. Є такі села, де виборців на дільниці проголосувало 1005 людей, а мешканці цього села говорять, що в селі більше, ніж 300-400 людей немає. Далі в цьому же селі спостерігач заявляє, що явка дуже була низька. А в цьому селі показується явка під 80%. Одразу ж після поданих заяв члени ОВК зібралися на комісії, де заяви обох кандидатів були відхилені. Наступного дня засідання продовжили. І після довготривалого обговорення кращого варіанту для вирішення цього питання, як все-таки перерахувати голоси, не знайшли. Проголосувало 13 за, одна проти, а це свідчить про те, що якщо 10 мінімум проголосує за, то комісія повинна вже продумувати наступний хід, як буде відбуватися процес перерахунку голосів. Подальше ми зробили зараз перерву, засідання ще не закрите, і воно не буде закрите, допоки не перерахуються всі голоси. Тобто це може бути один-два дні. Будемо надіятися на хороший результат, але для початку ми повинні реорганізувати повністю усі абсолютно заходи для того, щоб виділити певне приміщення, щоб і засоби масової інформації могли розміститися, і члени комісії кожної дільниці, яка буде надходити, і спостерігачі, щоб все було прозоро, відкрито, доступно, і це може відбуватися сутку, а то і дві. Під час голосування за кандидатів депутати по виборчому округу номер 69 були помічені багаточисленні порушення, тож одразу після виборів було вирішено провести перерахунок голосів. Про це заявляють у штабі одного з кандидатів у депутати по мажоритарному округу номер 69. Кандидат у депутати Едгар Токар зауважує, що прохання про перерахунок подали ще в понеділок о 4-й ранку. Однак члени комісії більшістю голосів це рішення не підтримали. І лише через день перерахунок вирішили провести. Люди звертаються через Фейсбук, через меседжер, пишуть, надають нам багато відео, доказів, що вибори відбулись нечесно, несправедливо. Люди вже настроєні на справедливість, на чесні вибори. Перший ініціював перерахунок – це я і моя команда, мій юрист звернувся, довірена особа звернулася. І чим скоріше ми його почнемо, чим скоріше завершимо, то буде тим краще для всіх виборців нашого 69-го округу. І ми маємо показати, що вибори мають відбуватися чесно. Едгар Токар каже, люди масово надсилають їм інформацію про порушення на дільницях, тому що налаштовані на чесні вибори. Станом на 28 липня перерахунок голосів триває уже четвертий день поспіль. Тим часом кандидат у депутати Віктор Балога на своїй сторінці у соцмережі Facebook повідомив.
Кандидат від провладної партії не має жодного бажання в демократичний спосіб перевірити результати виборів, а тому вирішив зірвати цей процес. Хлопці не стали нічого вигадувати і пішли перевіреним шляхом – фабрикують кримінальні справи. В результаті, за заявою кандидата від «Слуги народу», суд за зверненням поліції дозволив вилучити списки виборців. Як результат, повний перерахунок голосів може бути зірвано. Виходить, що я, як переможець виборів, хочу підтвердити їх результат через повний перерахунок, а мій опонент, який їх програв, цей процес зриває. Переконаний, що будь-які інші способи підтвердити результат виборів, окрім як повний перерахунок голосів, мають на меті за будь-що продавити потрібний владі результат. Також кандидат від партії «Слуга народу» по 69-му округу центром у місті Мукачево Едгар Токар звернувся до Віктора Балоги. Він попросив діючого нардепа не хвилюватися з приводу перерахунку голосів. Адже все, на чому наполягає команда «Слуги народу», це перевірити списки виборців на дільницях, де голосів за Балогу виявилося більше, ніж зареєстрованих виборців. Про це Едгар Токар зазначив на своїй офіційній сторінці у соцмережі Facebook. Ну і далі продовження теми. В суботу на Мукачівській ОВК номер 69 відмінили повторний перерахунок голосів. Як інформує спостерігач опори, перерахунок скасувала ЦВК. Про це стало відомо близько 18 години вечора. У суботу перерахували лише 4 ДВК. Виявлено певні розбіжності. Як розвиватимуться події далі, повідомимо згодом. Склад парламенту помолодшає в середньому на 7,5 років, адже новообраних майбутніх нардепів віком від 21 до 45 років збільшилось загалом на 26%. Про це повідомляє громадянська мережа «Опора». Окрім того, Верховна Рада 9-го скликання оновиться на 80,5%. 342 новообрані парламентарі стали депутатами вперше. Цього тижня в Ужгороді відбулось друге пленарне засідання міської ради. Вже з наступного року тут буде діяти програма «Ужгород – місто доступне для всіх». Для цього з міського бюджету планують виділити 5 мільйонів гривень. У розробці проєкту брали участь спеціалісти та громадські організації, які опікуються людьми з особливими потребами. Через інтерактивну електронну карту наносити всі об'єкти інфраструктури міста, які будуть облаштовані для людей з особливими потребами. Сюди і пандуси входять, і звукові переходи, і відповідне фарбування переходів для слабозрячих людей. Зокрема, міська рада прийняла рішення про реструктуризацію боргу Коритнянської сільради, яка близько 20 років винна більше 17 мільйонів гривень за водопостачання. Тож, за угоду, сільська рада сплачуватиме близько мільйона гривень щороку з урахуванням індексації та відсотків. Всі умови, які прописані, вони лише покращують ситуацію відносини між водоканалом і Коритнянською сільською радою. На засіданні депутати також піднімали питання про виділення фінансування на реалізацію громадських бюджетів. Міський голова запевнив, проекти, які підтримали жителі міста, які пройшли експертизу, будуть реалізовані цього року. А от для капітального ремонту доріг міська рада прийняла рішення взяти кредит 15 мільйонів гривень, тож найближчим часом для банківських установ оголосять тендер. Строк кредитування на один рік з можливістю його погасити достроково. Збирались депутати і в Мукачеві. Перед початком розгляду основних питань порядку денного виступив Олександр Переста зі звітом по роботі комісії щодо реконструкції будівлі ЦНАПу. Разом з комісією було вирішено надати забудовнику можливість продовжити роботу до 30 жовтня. На нашому початку комісії, що навіть цей термін, який ми надали, не дасть можливості виконати і об'єкт здати в експлуатацію, якщо на об'єкті будуть працювати двоє, троє або п'ять працівників. Підрядчик нам пообіцяв, що на протязі тижня у нього на об'єкті будуть працювати 25-30 чоловік. У нас є рекомендації, якщо не будуть виконані роботи згідно графіка, будемо виходити з пропозицією про заміну підрядчика виконання робіт на об'єкті ЦНАП. Ігор Гусєв, військовий комісар, повідомив про початок зборів військовозобов'язаних у період з 23 вересня по 2 жовтня. Залучати планують усіх придатних до служби в армії віком до 60 років. Збори будуть проводитись на базі нашої військової частини, а 15-56, тобто Мукачево нікуди виїжджати людям не потрібно. Вони всі будуть проходити тут збори і відповідно на ділянки Мукачевської ділянки полігону А-15-56 будуть проводитись заняття з виконанням практичних стріл і практичних занять. Проходження зборів призивистам гарантується збереження їхнього місця роботи, державне страхування на час зборів, вони забезпечуються безкоштовно формою, харчуванням, проживанням та медичним обслуговуванням.
Крім того, резервіст має можливість на укладанні контракту вибирати собі термін проходження контракту військової служби військової частини терміном від 6 місяців до відповідно терміну до 5 років. Після закінчення сесії пообіцяли вирішити звернення мешканців, що страждають на алергію через цвітіння амброзії по вулиці Яблуневського. Станом на 1 липня загальний обсяг боргу по зарплаті на Закарпатті становив понад 3,5 мільйона гривень. Про стан погашення заборгованості з виплати заробітної плати проінформував директор департаменту соцзахисту населення ОДА Михайло Петрішка. За статистичними даними, заборгованість із виплати заробітної плати на підприємствах, організаціях області порівняно до 1 січня 2019 року збільшилася на понад півмільйона гривень. Станом на 1 липня 2019 року загальний обсяг боргу працівникам галузі економіки області становив 3 мільйони 700 тисяч гривень, а борг підприємств державної форми власності – 2 мільйони 100 тисяч гривень. В Україні жителів найменше вдовольняє економічне становище та рівень безпеки. Такі результати оприлюднив Київський міжнародний інститут соціології, який провів власне всеукраїнське опитування громадської думки. Відповідно до даних дослідження, найбільшою мірою питані незадоволені рівнем добробуту та питанням безпеки, впевненості у майбутньому. Зокрема, рівнем своєї матеріальної забезпеченості задоволені 22% опитаних, незадоволені – 57%. Мірою впевненості у завтрашньому дні задоволені 14%, незадоволені – 62%. Безпекою України задоволені 11%, незадоволені – 64%. Економічним становищем в Україні задоволені лише 5% опитаних, незадоволені – 83% опитаних. Окрім того, за даними КМІС, меншою мірою жителів України задовольняє стан на замість звичної гори паперів на столі ноутбук та принтер. Ніяких карток, все в електронному варіанті, у зручних кабінетах. Так медики первинки працюють вже більше року. Пацієнти мали змогу обрати лікаря, більшість вже підписали декларації з сімейниками. Суттєво змінилася якість послуг, а також зарплата лікарів. Є ще частина населення, яка не уклала декларації. Це якщо брати, що у нас 84 тисячі укладених декларацій, а населення зареєстрованого 114 тисяч. Ну, ми вже півроку працюємо з Національною службою здоров'я, тобто ми відчули велику різницю, тобто як лікарі відчули по заробітній платі, вона зросла дуже суттєво. Якщо лікар отримував там 4-5 тисяч гривень, то тепер максимально лікар, який набрав рекомендовану кількість пацієнтів, він отримує 24 тисячі. Потроху медики вносять дані з карток пацієнтів в електронну базу даних, виписують електронні рецепти. Наразі привчають пацієнтів до системи запису до сімейника. Людина дзвонить, може заказати, можна навіть не йти сюди, чекати ту чергу, ще так як люди зараз чекають, бо вони перший раз і не дуже знали, бо ще не всі так знають, ми лише входимо в цю течію, можна сказати, електронного реєстрування. Добре, реєстратура, що скажу, що коли вона приймає, скільки годин. Це дуже просто, тому що може хвора людина подзвонити прямо із дому і заказати собі певний час, коли вона хоче, коли їй зручно, прийти на прийом до лікаря. Записатися на прийом можна на місці або ж зв'язатися з медичною установою телефоном, а згодом з'явиться електронний запис. Лікарі кажуть, для них таке нововведення тільки спростить роботу. Це буде спрощена система того, що ти приходиш на прийом на роботу і бачиш, які в тебе пацієнти, скільки записано і як собі планувати. Ну, це час в тебе вже буде розпланований. Для пацієнтів теж буде це зручно. І плюс не буде черг в коридорах, не буде здорова дитинка з хворою. В МОЗі пояснюють, якщо пацієнту необхідна екстрена допомога лікаря, але він не може потрапити на прийом до свого терапевта, потрібно викликати невідкладну медичну допомогу. Однак лікарі кажуть, намагатимуться вийти з положення. Лікар як людина буде виходити з тої ситуації, що бачить, що от людині треба негайна потреба. Тобто вона виділить там декілька хвилин на цього пацієнта, який не записаний, тому що на кожного пацієнта в середньому 20 хвилин виділяється на час на прийому. Пацієнтів нововведення не лякає абсолютно. Переконані, така система побудована грамотно, адже не доводиться стояти в чергах до лікаря разом з іншими хворими. Дуже перспективно і для батьків підходить. Якщо дитина хвора, можемо прийти підібрати собі час. Це буде комфортно. З
Сподіваються, з нововведенням черги у поліклініках зменшаться, згодом і взагалі зникнуть. Однак попереду лікарів первинки чекають і інші нововведення. Це і направлення до вузьких спеціалістів. Якщо ми зробимо електронну мережу в місті, тобто може сімейний лікар і записати до вузького спеціаліста на ту годину і на той день, який підходить пацієнту. Однак реформа первинки – це далеко не єдині зміни в медицині. Цьогоріч реформа пошириться на всі державні та комунальні медичні заклади. Це і лікарні, і поліклініки, і пологові будинки. Вже з січня 2020 року лікарні фінансуватиме Національна служба здоров'я. Але на відміну від первинки, де заклади отримують гроші за підписані декларації з пацієнтами, підхід до фінансування буде дещо іншим. За надані послуги лікарням платитиме Національна служба здоров'я України. Від наступного року змінюється поліклініка, ну там, де є спеціалісти, і стаціонар лікарні. Це забере трохи довше і буде важко, бо дуже багато змін відбуваються. Але тому, що щось важко, не означає, що ми не повинні його робити. Лікарі та чиновники галузі здоров'я Закарпаття наразі про реформу вторинки говорити не хочуть. До кінця цього року має бути затверджено тариф для кожної послуги, а медичні заклади мають стати некомунальними. Варто додати, згідно соціальних опитувань громадян, серед сфер, які потребують зміни, на другому місці – охорона здоров'я. Хочеться вірити, що в наступних змінах громадян теж не розчаруються. Унікальну операцію провели лікарі в Ужгороді в медичному центрі «Діамет». Тут прооперували першого пацієнта, для якого був спеціально виготовлений імплант черепу. Такої можливості більше немає жодна клініка в Україні. Мої колеги побували на операції, тож далі більше. Березневе ДТП ледь не забрала життя 23-річного закарпатця. Хлопця прооперували, на диво він залишився жити. Проте стан його досі важкий. Пошкоджений мозок та відсутня частина черепної коробки. Лікарі довго радились, як врятувати пацієнта, та вирішили – хлопцю потрібен індивідуальний імплант. Вдалося в той момент врятувати йому життя. Пройшов певний період часу і постало питання про відновлення якості цього життя. Чи він заговорить? Це моя мрія, мрія батьків пацієнта і всього колективу «Діамет» для того, щоб він заговорив. Ми з свого боку зробимо все для цього. Можливо, в даному випадку поставимо імплант. Такий імплант захистить мозок постраждалого, мінімізує його інфікування ззовні. Однак в Україні таких пластин не виготовляють. Закарпатські медики центру «Діамет» поїхали до Словаччини. В руках вам краніальний імплантат. Je to implantát vyrobený na mieru pre konkrétneho pacienta s tým, že je vytlačený na 3D tlačiarni z liatiny titánu. У 2010 році науковці з Кошиця виграли європейський грант у 2 мільйони євро. Спільними зусиллями створили компанію Biomedical Engineering. З 2013 року розпочали роботу у повному обсязі. Нині компанія єдина у Словаччині, яка займається виготовленням подібних імплантів. Імпланти створюють найрізноманітніші. Маємо грудні імплантати. Спінальні імплантати на міру, то знамена награда мерзіставцової платнички, таке то маличке імплантати. То є так істо масилофаціальний імплантат, а тут су вже приклади вироби, які ми робили, наприклад. Тото є награда часті панви, яка йшла до Южної Америки, прямо до Аргентини. Компанія працює з усім світом вже не перший рік. Кажуть, володіють сучасними технологіями. У стерильній лабораторії унікальний принтер друкує імпланти із зображення, до прикладу, КП обстеження. Ось це принтер. Ми використовуємо медичний титан. Робота проводиться завдяки програмному забезпеченню, коли на матрицю 250 на 250 ставляться спеціальні гелі. Їх програма послідовно розріже з потрібною необхідністю 1,17. Далі на принтері наноситься шар титану товщиною 0,03 мм, а лазер вирізає необхідні форми 72 години. Далі ми піддаємо виріб термічній обробці. Ось у цій печі ми працюємо 2 години. Закарпатські медики оглянули обладнання, побачили на власні очі процес виготовлення, а як повернулись до Ужгорода, приступили до процесу підготовки для виготовлення титанової пластини постраждалому. Зробили КП обстеження. В даному випадку пацієнту було виконане комп'ютерна томографія головного мозку з можливістю постпроцесінгу, тобто обробки сирих даних з метою реконструкції 3D, для того, щоб визначити ступінь пошкодження мозкового черепа. Для того, щоб відновити цілісність мозкових кісток, потрібно зробити, закрити відповідно цей дефект кістковий. Крім того, це дає нам можливість побачити і ще й суміжні пошкодження як кісток мозкового, так і лицевого черепа.
Зображення травми з КТ відправили у Кошице. Представники Biomedical Engineering опрацювали його, створили макет. Хірург пацієнта Юрій Чомоляк особисто перевірив роботу інженерів Словаччини. Лікар особисто вніс коригування у макет, підібрав для пацієнта індивідуальну систему кріплення. Надзвичайно близько нагадує нормальну анатомію кісткову. Тут є губчаста речовина, тут є два кортикальні шари. Відповідно, такого типу імплант має значно більші шанси до приживлення. Саме це і є персоніфіковане лікування. Ми підбираємо для кожного пацієнта індивідуальну систему тільки для нього. Згодом інженери компанії приступили, власне, до процедури виготовлення. І вже за кілька днів лікарі та інженери зустрілись в Ужгороді з готовою пластиною та додатковим макетом. Ось це модель голови пацієнта. Ми виготовили її на 3D-принтері по індивідуальному заключенню КТ-обстеження клініки Діамед. Це все для того, аби хірург мав можливість бачити, чи відповідає модель індивідуальній формі черепа пацієнта. Сама пластина стерильно доставлена і вона чітко відповідає всім нерівностям травми хворого. Імплант доставлено, пацієнт в операційній. Анестезіологи вводять наркоз. Лікарі готуються до операції. Професор Йозеф Живчак з Кошиця переконує, операція пройде успішно. Каже, подібних втручань з протезами медики Словаччини зробили більше 100. Операції проводили навіть немовлятам. Хотів би повісти, що всі люди живуть, хвала Богу, а маємо 8 світових первенств, що ніхто на світі перед тим щось таке не робив. Якби хтось і повів перед 20 роками, що інженер буде сучастю операційного тіму на столі пацієнта, так би ми повіли, що це science fiction, що це видумане. Низько то є об'єктивно нудно за те, що, видите, цей імплант зробили інженери, а в співпраці з лікарями. Лікарі відділили збережені тканини головного мозку пацієнта, імплантували пластину так, аби максимально відновити анатомічні структури, що були пошкоджені під час ДТП. Операція, кажуть, пройшла успішно. Цей імплант виконує дуже важливу захисну функцію. Це перш за все. Без цього захисту мозок пацієнта знаходиться безпосередньо під шкірою і сприймає всі перепади атмосферного тиску і, не дай Боже, якісь травматичні чинники. Ми дуже сподіваємося на це, що сама операція і встановлення імпланту стимулюватиме відновлення функції головного мозку. Імплант такого зразка, кажуть лікарі, приживається за лічені дні, адже навіть структура його наближена до кісткової структури пацієнта. Згодом пацієнта чекає реабілітація і варто сподіватися, що врешті-решт хлопець стане на ноги. В медичному центрі Діамед у свою чергу вирішили рятувати хочуть більше хворих, тому підписали угоду про співпрацю з Biomedical Engineering. Ми домовилися, що з компанією Medical отримати офіційне дилерство і щоб ця праця стала офіційною. І з сьогоднішнього дня ми цю згоду від компанії отримали. Я вам дякую. Дякуємо, тішимося на співпрацю. Дякую. Представники медичного центру кажуть, підписали угоду заради своїх пацієнтів. Нагальна потреба у саме таких індивідуальних імплантах виникла давно. І фактично Діамед – нині єдиний заклад в Україні, де можна зробити операцію з використанням індивідуального титанового імпланту. Картопля втрачає статус другого хліба на столах українців. Так, європей споживає 140 кілограмів бульби за рік, співвітчизники – лише 95 кілограм. Високі ціни на картоплю – від 17 до 20 гривень за кілограм, низька врожайність культури та згортання професійного картоплярства – ось основні тенденції сезону 2019. За останні 3 роки площі під промисловими плантаціями картоплі скоротились з 70-80 до 20-26 тисяч гектарів. Про це заявила Оксана Руженкова, директор Української асоціації виробників картоплі. Також, за словами експертів, щодо прогнозів, то говорити про дефіцит картоплі на українських ринках зарано, бо близько 90% другого хліба вирощується на присадибних ділянках населення. Але у промисловому картоплярстві спостерігаються негативні тенденції. Станом на 26 липня українські аграрії зібрали 28 мільйонів тонн ранніх зернових та зерно-бобових культур з площ 7,5 мільйонів гектарів або 76% до прогнозу. Про це свідчать дані проекту «Урожай онлайн-2019». Зокрема, зібрано пшениці 20,5 мільйонів тонн, ячменю – майже 7 мільйонів тонн, гороху – 564 тисячі тонн, жита – 98 тисяч тонн, вівса – 48 тисяч тонн.
Різноманітні професії аграрної галузі стають дедалі більш популярними, а попит на них з кожним роком зростає. Чому обирають цю сферу та як готують висококваліфікованих аграріїв на Закарпатті – дивіться у сюжеті. Василь Зарева – студент Мукачівського аграрного коледжу. Вчиться на агронома. Каже, навчання хоч і не просте, але того варте. Власний фах вважає дуже перспективним. Мені здається, що агроном – це сама перспективна робота для нашої країни, прибильна і хороша. Інші студенти коледжу цю думку поділяють. Розповідають, професії аграрної галузі стають дедалі популярнішими і попит на них зростає. Піду робити агрономом якусь фірму. Після закінчення 4-го курсу думаю, що буду поступати на вище. Можливо, відкрию свою фермерське господарство якесь. Ольга Гудзувата, завідувач агрономічного відділення коледжу, говорить, їх заклад намагається створити найбільш сприятливі умови для навчання. Особливу увагу приділяють розвитку матеріально-технічної бази. Не можна сьогодні підготувати фахівців майбутнього, які б не мали практичних навиків. До прикладу, агрономічний клас. Тут проходять різні навчання землеробства, технології виробництва і продукції рослинництва. В цьому навчальному класі ви можете бачити і сноповий матеріал, який зроблений чисто студентами нашого коледжу, і зерновий матеріал, де студенти можуть побачити всі види зерна, які ми, можливо, будемо ще вирощувати на наших дослідних ділянках. Знайомлячись з професією квітника-розеленювач, студенти можуть одразу теоретичні питання застосовувати на практиці на дослідно-демонстраційних полях. Це все студенти зробили, що ви бачите, ззаді нас клумбами облаштували самі. Єдине, що виходили з тих рослин, які в нас є. Можливо, вони недорогі, але часом ми будемо їх поновлювати, будемо по можливостям підсаджувати. Студенти залюбки це працюють, самі створюють дизайни. Ми обговорюємо це, у нас є гуртова робота якраз по цьому. І безпосередньо на практиці ми практично працюємо. Отримати практичні навички з багатьох дисциплін можна і в лабораторії ветеринарної медицини. Тут студенти навчаються і проводять навики з хірургії, анатомії, терапії, епізотології. Практично на живих організмах або тваринах набирали навики технічних лікування хвороби, взяття крові, дослідження різні і хірургічні втручання. Це все тут проходиться, починаючи від профілактики гостроінфекційних хвороб, це тобто туберкулізація, масові прививки, протисказу, дослідження на лептоспіроз, дослідження на бруцельоз, лейкоз і такі інші хвороби. Тут навчається дуже багато студентів з різних областей України – Дніпропетровської, Полтавської, Чернівецької, Івано-Франківської та Львівської областей. Крім цього, каже директор коледжу, їхні студенти мають змогу проходити практику за кордоном. У Німеччині Штутгарт – це фермери, ветеринари, землевпорядники та туристичне готельне обслуговування, студенти, значить, Братислава, Кошице і інші. Нещодавно коледж отримав 7 ліцензій на підготовку фахової освіти. Наші випускники Закарпатської області, інших областей України будуть мати можливість на базі 11 класів за рахунок ЗНО поступати і отримати відповідні дипломи. В тому числі нова спеціальність у нас є, значить, геологія, розвиток та санітарія. А наразі, каже Юрій Садварі, вже готують документи для створення Мукачівського аграрного університету в складі Національного університету біоресурсів та природокористування України. Це буде вищий навчальний аграрний заклад, який працюватиме у західному регіоні. Вже цього року планують реставрувати Невицький замок. Пам'ятка національного значення, яка щороку вабить тисячі туристів, майже зруйнована. А після нищівного буревію і погутів. Проект на 11 мільйонів гривень розрахований на 2 роки, але основна мета археологів – не реставрація фортеці, а збереження її автентичності. Більше у сюжеті моїх колег. Невицький замок – одна з найстаріших споруд Закарпаття, пам'ятка національного значення та одне з найулюбленіших місць туристів та місцевих. І напівзруйнований. Реставрацію фортеці мали б розпочати ще у 2018 році, але роботи так і не провели. За іронією долі, центральну вежу, яку мали б демонтувати і реставрувати, повалив сильний буревій.
На щастя, у ту злощасну ніч ніхто не постраждав. Звичайно, небезпечно. Справа в тому, що ми регулярно здійснюємо екскурсії і походи по історичних місцях нашого краю, і Новицький замок – одна з перлин нашого краю, тому ми регулярно туди водимо діточок. І, звичайно, я сам спостерігав, що там дуже є небезпечні ділянки, які можуть загрожувати життю і безпеці дітей. І от вже цієї осені роботи можуть нарешті розпочати. На проект, який розробили ще 2 роки тому, загалом передбачено 11 мільйонів гривень, з яких 10,5 мільйонів з державного бюджету. Ще 500 000 виділить Ужгородська районна рада. Документи перебувають на підписанні в Міністерстві культури. Фактично вже зроблене коригування проектно-кошторисної документації, тому що, як ви знаєте, в 2017 році. Сьогодні вже 2019-й, ціни трохи різняться, тому відбувалося коригування, певні дозвільні документи, і зараз ми вже перебуваємо на стадії фінішу. Передусім планується відновити вежу Донжон. Більше того, її перетворять в оглядовий майданчик. До вежі спорудять східці, якими туристи зможуть піднятися на самий верх і оглянути тутешні краєвиди. Буде зроблено й освітлення стін. Планується зробити дах у такому вигляді, який ми звикли його бачити, який він був ще в чехословацький період, зроблений, потім відреставрований в радянський час. Ідеї є багато, але паралельно ще археологічні дослідження мають проводитися, взагалі дослідження пам'ятки. Археолог та експерт проекту Олександр Дзембас каже, найважливіше – зберегти автентичність фортеці, адже замок – не об'єкт економічного господарювання. Любі втручання в об'єкти, які можуть призвести до певної порушення автентики цього об'єкту, не мають права на існування. Ніхто не дав право сучасному поколінню чи господарникам вирішувати, що хочуть побачити їх нащадки, наші нащадки з вами. А вони хочуть побачити автентику, вони хочуть побачити об'єкти такими, як вони були. Але щоб повністю відновити Новицький замок, потрібно щонайменше 10 мільйонів євро. І майбутня реставрація – це тільки перший крок до відновлення пам'ятки. Нас дуже непокоїть стан охоронних зон цієї пам'ятки. Там є певні порушення. Історично так склалося, вже можна так говорити. Порушена автентика цієї пам'ятки. Є проблеми з сервітутом підступів до пам'ятки, проблеми з комунікаціями і так далі. Але ці проблеми потрібно вирішувати і вирішувати з часом. Необхідне фінансування очікують у найближчі тиждень-два. Проект буде реалізовувати Департамент культури спільно з агентством, яке й розробило проект. Мало того, триває робота над новою документацією для продовження реалізації проекту. Найближчим часом Мінрегіон оголосить наступний другий конкурс для проєктів секторальної бюджетної підтримки і передбачається, що плавно один проєкт і одне фінансування мають бути відновлені ще частина мурів, що багато хто мріє про відновлення замку в тій величі, в якій він був колись, і відновлення всіх фортифікаційних та інженерних споруд. З часів середньовіччя Новицький замок жодного разу не перебудовували. Фортеця досі цікавить дослідників, археологів та істориків. Тим паче, що подібних об'єктів навіть у Центральній Європі одиниці. Закарпаттю та й всій Україні є чим пишатись. Тому пам'ятку, яку не могли зруйнувати вороги кілька століть тому, важливо не втратити і нам. Пам'ятка, Новицький замок, пам'ятка, підкреслюю, унікальна. І вона варта того, щоб там докласти зусиль. Кавуни на першому місці, дині на другому. Такий рейтинг найулюбленіших літніх смаколиків. Хоч традиційно пік популярності на ці фрукти та ягоди припадає на серпень, проте й зараз Закарпаття залюбки їх купують. Надають перевагу все ж не стихійним пунктам продажу на узбіччях до їх, а на продовольчих ринках та у магазинах, де перевіряють їх якість. Зокрема, на вміст нітратів, нітритів та інших небезпечних для здоров'я речовин. Проте, як правильно обрати літні фрукти та ягоди, розкаже Ірина Ковальчук. Кавуни та дині – найпопулярніші літні фрукти та ягоди. А є попит, значить є і пропозиція. Тому на ринках, у магазинах всі прилавки завалені цими літніми смаколиками. Наприклад, на Ужгородському центральному ринку на площі Курятовича кавун можна придбати за 8 гривень за кіло, а диньку – за 20. Проте люди кажуть, що можна придбати і дешевше. У магазинах, супермаркетах та у точках стихійної торгівлі ціна на баштані коливається у сторону зменшення на 2-5 гривень. Ужгородці надають перевагу кавунам, дині на другому місці за популярністю. Кажуть, це не тільки смачно, а й корисно. Кожен день беремо кавуни. Досить приємні, ніяких немає таких якихось побічних дій, про котрі говорять. Так що ми задоволені. По-перше, що смакує, по-друге, щоб менше їсти хліба і плотної їжі зараз, хочеться просто промити кишки собі. Він корисний. Вимиває камінці, пісочок.
глюкоза і все, і вода. Я думаю, там нічого особливого нет більше. А де їх їсти? Там, де вони ростуть. На морі треба їсти, там їсти. Ну, хто його знає, що там дають? Брали вже кавун і диню в Досторі, медова диня, прекрасна. Дитина в день зі мною з'їдає 5 кілограма, несмотря на те, що вона алергетик, але тим не менше диня гарної якості. Якось я звернулася на базарі до органів, які перевіряють. І мені було цікаво, так як в мене дитина алергетик, наприклад, я куплю диню на базарі, а вдруг вона оказується з більшим змістом нейтратів. Чи є в них препарат, який вимірює? Так, мені дали згоду, що так, він є і якби вимірюють. Продавці центрального продовольчого ринку Ужгорода запевнили, кавуни та дині наші – українські. Самі їх їдять, тому кажуть, це цілком безпечно. Це наші Херсон. З Херсона і динька, і кавун. Кожен день самі їмо. І діти малі маємо, діти їдять. Це без проблем зараз. Із Херсона. Я сама їх куштувала. До речі, дуже часто, дуже смачні, солодкі. Не було ніяких випадків таких, що для здоров'я шкідливо. Крім того, якість продукції ретельно перевіряється фахівцями перед тим, як попасти на прилавки ринку. Кожну партію ми перевіряємо. Перевіряється мука, чи йде воно себе бере, перевіряється тут, бо нам так ніхто не дозволить торгувати. Тобто всі норми. Лабораторія є, ми все перевірили. Нітратоміри, все, як має бути. Можете бути безпечні, бо вся овочева продукція вся перевірена. Без ніяких цих. І немає ніяких тих. Тим більше, що херсонські кавуни, і все є дуже добре. Навіть брали від нас, відносили на експертизу, і все було нормально. Також продавці діляться секретами, як правильно вибрати фрукт чи ягоду, аби не прогадати. Має бути великий оцей кружочок. Якщо він максимально великий, то він буде максимально смачний. А дині? А диньку кажуть, що має дуже добре пахнути. Кавунчик, щоб дзвінкий був. Тоді він тепер більш спілий буде. Якщо глухий звук, тоді ще чуть-чуть рибало йому дотки. Не буде такий. Бачите, це буде дуже файний, солодкий. Ну, я розрізаю по просьбі, може побачити, може попробувати людина, який хоче такий. Вони коли хороша партія, коли зрілі, вони вже всі хороші. Там нема такого, щоб не дозрілі. Більше попадається зараз уже перезрілі. Хоча закарпатці масово почали вживати кавуни та дині у липні, зазвичай пік популярності на баштані культури припадає на серпень-вересень, тому кілька порад від лікарів, аби не потрапити у халепу. Перш за все, де купляєте? Найкраще це магазини, супермаркети. Якщо це на базарах, то, звичайно, дивитися, в яких умовах продається. Звичайно, що це не повинно бути на землі лежати. Кавуни – це має бути на столах. При огляді кавуна обов'язково звернути увагу, щоб не було тріщин, не було якихось вмятин. Також звертати увагу треба на те, щоб хвостик кавуна був сухий. Це означає, що в принципі він сам по собі дозрівав природньо. Перед вживанням обов'язково помити холодною водою. Найкраще, щоб кавун чи диня постояв у воді хоча б півгодини. Можна додати таблетку аскорбінової кислоти, вона витягує нітрати. При розрізі гарбуза звертаємо увагу на відтінок. Якщо фіолетовий відтінок, значить там є нітрати. Якщо глянцева поверхня м'якоті, також присутні нітрати. Взагалі поверхня м'якоті при розрізі має мати крупиночки такі. Волокна повинні бути не жовтого кольору. Також ще можна зробити такий експеримент, кинути саму м'якоть у воду. Якщо вона забарвлюється рожевою рідиною, стає, то тоді нітрати присутні. Якщо стає тільки помутніння, то нітратів в принципі немає. Нагадаємо, нітрати, тобто солі нітратної кислоти, які утворюються при її взаємодії з відповідними металами або їхніми оксидами чи гідроксидами, небезпечні для здоров'я людини, якщо їх вміст у фруктах та овочах перевищує норму. Що таке нітрати? Це речовини, які пришвидшують дозрівання фруктів, овочів, але для організму людини, особливо для дітей, вони негативно впливають. Що можуть викликати? Викликати можуть отруєння, симптомами якого можуть бути нудота, блювота, діарея, підвищення температури тіла, порушення загального стану, слабість. Якщо подібні симптоми з'явилися, найперше, що рекомендують лікарі – пити багато рідини, аби за рахунок блювоти не допустити всмоктування токсинів у великій кількості в організмі. Після великої кількості рідини можна прийняти ентеросорбенти, які будуть уже в кишечнику забирати токсини, виводити, щоб теж менша кількість смокталася.
Якщо ви бачите, що не справляєтеся вдома, що посилюються всі симптоми, загальний стан порушується, слабість є виражена, інтоксикація виражена, то найкраще звернутися до лікаря. А фахівець після огляду оцінить стан людини і вже вирішить, чи можна залишатися вдома і призначить подальше лікування, чи необхідно звернутися до стаціонару для подальшого обстеження та лікування. Такими подіями запам'ятався цей тиждень журналістам нашого телеканалу. Будьте в курсі подій разом з нами. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе та до зустрічі на цьому ж каналі.